Їм допекло. В Одесі сотня вимушених переселенців замешкали в аварійному будинку в середмісті, бо не дочекались обіцяного урядниками тимчасового житла. Покинутий колишній гуртожиток без електрики, газу і води. Проте людям він ліпше за орендовану квартиру, бо влітку ціни на неї сягають 6 тисяч гривень на місяць. А це задорого для втікачів. Як вони збираються там жити, дізнавалася Юлія Фанасьєва. Просыпаешься ночью, и выть хочется, понимаете? Потому что ты никто, тебе 37 лет, ты никто, у тебя ничего нет. Ганна Чирова за 2 роки по втечі з Донецька і досі не впокорилася долі. Там, у рідному місті, її звичне життя зруйнувалося в одну ніч. В п'ятницю успіла написати заявлення об увольнении, в понедельник должна була забрати трудовую. Я не успела, потому что в ночь с пятницы на субботу началась бомбежка, і жилье моє було розрушено, і місце, де я працювала, теж. З однією валізою та паспортами Ганна з родиною переїхала до Одеси. Там її чоловікові запропонували роботу. Сама ж бухгалтерка влаштувалася пралею. Зарплатні подружжя ставала хіба на винайм кімнати. 2 сини, я і муж. Ми терпимо 1 кімнату 10 метрів на 4. Та від початку курортного сезону ціни на оренду житла підскочили. Більше грошей родина не мала, тож попросили звільнити помешкання. Схожа доля спіткала в Одесі зо півсотні родин з Донбасу. Люди згуртувалися і пішли вимагати від влади комунальне житло. Нам відповіли, що в Одесі немає такого жилья. Нет никаких зданий подобных, мы начали их искать, нашли около 40, по-моему, да? Це саме один серед таких будинків, колишній гуртожиток Морпорту, в самісінькому центрі міста. 5 тисяч квадратних метрів на балансі одного з комунальних підприємств. За словами його директора, будівля аварійна і для проживання людей непридатна. Відмітно кожного року, де, як відходить дане здання, да, ви бачите тріщини, вони піднімаються все більше і більше. Однак це не спинило переселенців. Тиждень тому сотня людей самовільно захопила будівлю. Тут ані води, ані світла, ані каналізації. Їжу готують на багаті, сплять у порожніх кімнатах на підлозі, але й полишати помешкання намірів не мають. Кажуть, якби була воля влади, можна і під'єднати комунікації, тож вимагатимуть дозволу на експлуатацію. Повідомлення к властям ми рознесли. І сказали, що ми будемо до кінця охороняти це здання, і ми будемо знаходитися тут, поки не узаконять наші права. В те, що будинок аварійний, люди взагалі не вірять. Припускають, то відмовки чиновників, бо стіни зміцнені, на стелі залізні балки, а скрізь нові електродроти. Хоч сьогодні пускай струм. Проводки, гляньте. Це разве аварійне? Гляньте, проводки. Автомат можна ставити зразу. В облраді кажуть, стан будівлі ніби й аварійний. Утім, жодного документа на підтвердження цього там так і не знайшли. Ну, якщо треба, ми освіжимо, мабуть, закажемо якесь техзаключення для того, щоб якась ліцензована організація, для того, щоб нам все-таки, нам і спільності всім підтвердили. Аварійне це здання чи не аварійне. Ба навіть якщо експертиза визнає споруду придатною, радіти переселенцям нема чого. На сьогоднішній день там отримати офіційне житло неможливо. Це дом не жилого фонду. Людям же радять не бунтувати, а користуватися тим, що облрада може запропонувати. Не всім обов'язково жити в Одесі. Якщо ми можемо трудоустроїтися, себе обезпечити тут, будь ласка. Якщо ні, є інші альтернативи, і ми їх пропонуємо. Наприклад, проживання в тих же борщах буде стоїти около 500 гривень на місяць. Ну, я не бачу бажаючих туди їхати. Їхати за 200 кілометрів від Одеси до селища Борщі переселенці й справді не планують. Ганна каже, вже задосить напоневірялася за ці 2 роки. Тож, попри заборони, обживатиметься на новому місці. Я зроблю тут ремонт. У мене вдома була уютна квартира, і тут буде уютна квартира. Я багато не хочу. Я хочу повісити сюди шторочки, гераньку свою, щоб все було добре. Юлія Фанасьєва, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ.